Боєць Національної гвардії Віктор Романенко подав документи на отримання земельної ділянки під забудову восени, після першої ротації. Мені надійшло з адміністрації, з управління земельних ресурсів лист, що мене поставили на загальну чергу 11603, а пільгова по списку пільгова черга 2213. Мені ніхто толком не відповів, чи дають землю взагалі учасникам АТО. Спитав я за кадастрову карту, на руки таку не дають. У Хмельницькому охочі отримати земельну ділянку бійці АТО нині стоять у пільговій черзі. На сьогодні таких вже 1200, проте жоден землі досі не отримав. Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачено, що учасники бойових дій мають не пільгу, а вони мають однозначну преференцію, яка визначає позачергове їхнє право на отримання земельних ділянок. Однак в нас на сьогоднішній день цих земельних ділянок не надають, не роз'яснюють прав військових, у нас сьогодні відсутнє якесь єдине вікно. Разом з тим, голова благодійного фонду «Волонтери Поділля» і водночас депутат Хмельницької міської ради Володимир Гончарук обурений, що на розгляд сесії, яка відбудеться у середу, виноситься питання про виділення земельних ділянок 9 працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Фактично, всі ці особи, за виключенням однієї, не мають права на отримання земельних ділянок поза чергою або право на якусь пільгу. В той момент, коли в країні відбуваються військові дії і дуже багато людей, військовослужбовців, поранені, потребують і мають право на отримання цієї земельної ділянки в пільговій черзі, в міській раді відбуваються речі, коли людям, які взагалі не мають права на неї, хочуть виділити ці земельні ділянки. У головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в області не заперечують, що працівники відомства подавали документи на отримання земельних ділянок. Однак робили це вже давно, причому не претендуючи на позачерговість чи пільги. З 2007 року жодна людина, жоден працівник нашої служби не отримував земельних ділянок, не отримував житла. І в минулому році навесні ми звернулися до мера міста з проханням виділити житло, хоча перебільшені слухи, що ми десь там лобіюємо чи вимагаємо чогось. Ні, буде погодження, значить отримаємо. Не буде, значить не будемо. Бійці ж обурені, сподіваються на розсудливість депутатського корпусу Хмельницького. Я йшов воювати не заради там преференції землі, там отримання чи якоїсь зарплатні. Зарплатня в нас насправді дуже мізерна, але земля це є скарб нашого народу, скарб кожного з нас. І кожен має мати свій шматок землі і має право на цей шматок. Варто зазначити, що на засіданні чергової сесії міської ради депутати також прийматимуть рішення щодо створення окремої черги на одержання земельних ділянок спеціально для учасників АТО.